Hey, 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 sopravi. Hey, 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 hey. Мене звати Поліщук Олег, і я директором Україно-Польського центру європейської інтеграції Хмельницького національного університету. Наш університет дуже давно вже співпрацює з польськими колегами. Ми співпрацюємо з дуже багатьма навчальними закладами і з Любліна, і з Кракова, і з Варшави, і з Бидгощі, і з Познані, і з іншими. І співпрацюємо по подвійному диплому, наприклад, з Люблінською політехнікою. Наші студенти нашого університету мають змогу навчатися там і отримати наш диплом нашого університету і отримати диплом Люблінської політехніки. Теж поляки пішли нам на зустріч, зробили 50% знижку на навчання для наших студентів. Дуже багато гарних справ зробили разом з поляками. Це відбувається і обміни студентами, і викладачами. Також організовується фестиваль «Синтеза штук», який два рази проходить на рік, один раз в Бидгощі, один раз на Хмельницькому. Ми організували виставку про АТО, про ті події, які відбуваються у нас на сході України. Ми з моїм товаришем Дружинським Романом, який є волонтером з Івано-Франківська, таку виставку представили в Польщі, в музеї водочонгів міста Бидгощі. Цю виставку мали змогу побачити дуже велика кількість поляків. Знаєте, коли ми в Польщі перебуваємо, найчастіше нас запитують про ті події, що в нас відбувається на Україні. Питають, чи дійсно в нас йде війна. І треба віддати їм должне. Вони дійсно переживають за нас. Найбільше це перше питання, яке їх хвилює. І вони відкриті, вони стараються нам допомогти в усіх наших починах, які ми робимо. І знаходять навіть для цього фінансування по можливості. Тобто їм за це велика подяка. Серед поляків мій один із найкращих друзів, бо друзів у мене дуже багато зараз є. Найкращий друг – це Францішек Бромберик. Він є керівником кафедри дизайну університету природничо-технологічного міста Бидгощі. Ми з ним постійно созванюємося, по скайпу говоримо. Він дуже добра і щира людина. Він завжди старається всім, чим може допомогти. Особливо, коли йому якусь тему скаже, що Францішку необхідно допомогти, він все віддасть, але для того, щоб цю задачу реалізувати. По ментальності, я думаю, що, мабуть, що ми нічим не відрізняємося. Все-таки ми відносимося до європейських народів. В теперішній час їм краще живеться. В них краща матеріально-технічна база. В них, можливо, там інфраструктура, дороги краще. Але був період часу, їм теж було тяжко в 90-х роках. І Україна тоді, коли ще був Радянський Союз, підтримали. Всіх їх підтримали у всіх починаннях. І зараз вони теж стараються нам допомогти в цьому. Я думаю, що пройде якийсь період часу, мабуть, що Україна теж досягне тих рубежів, яких досягла зараз Польща, і ми нічим не відрізняємося. Ми йдемо в ногу з ними. Hey, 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 сопрови! Hey, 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 сопрови! Дзвон, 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 дзвонечку, мой степовий дзвон.